Жителі Інгульського району б'ють на сполох. У їхньому подвір'ї зникають тварини. Чи справді у Миколаєві з'явився живодер, з'ясовувала наша знімальна група. До Центру захисту тварин надійшла заява від мешканців будинку в провулку Кобера. Люди підозрюють своїх сусідів, пенсіонерку Алевтину та її сина Сергія у жорстокому ставленні до місцевих чотирилапих. Очевидці стверджують, члени родини психічно нездорові та не вміють поводитись із тваринами. Син Алевтини Михайловни дуже, скажімо так, неположительно веде себе з животными, которые во дворе. То есть достаточно большое количество животных отлавливается им и заносится в квартиру. Люди, которые проживают непосредственно в этом подъезде, ощущают запах вот, очень резкий, очень стойкий. Вот, запах мочи, запах грязи. Співробітники Центру захисту тварин разом із поліцейськими навідались до проблемної квартири із проханням показати тварин. Хазяйка одразу відчинила двері та запросила до кімнати. У них в квартирі на даний момент знаходиться один кот чорно-білого окраса, у нього є горшок, куди він може справляти нужду. Звісно, він, ну, який є вже, зрозуміло, що люди достаточно бедные, но тем не менее. У кота есть горшок, у кота есть миска с водой, с молоком и с едой. Незважаючи на загальний гармидер у квартирі, кошеня здорове та доглянуте. Хазяїв один голос запевняють, пухнастого дуже люблять і нікому не віддадуть. У зв'язку із відсутністю правопорушень тварину не вилучили. Прибули по виклику громадян жорстоке поводження з тваринами. Прибувши на місце, виявили громадян, які звернулися з нами заявою, прийняли від них заяву та далі буде передано до Інгульського відділку поліції. Далі цим буде займатися участковий. Мешканці будинку впевнені, за декілька тижнів кіт буде у жахливому стані. Люди вимагають залучити соціальних працівників, щоб у майбутньому уникнути неприємностей. У свою чергу Алевтина та Сергій радіють, бо у них з'явився новий чотирилапий член сім'ї, який їх любить, незважаючи ні на що. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.